Не стала я чекати в цьому році, поки почнеться літо, для того, щоб все літо замовляти дрова. Я їх замовила вже в четвер. І сьогодні, у суботу, вони до мене приїхали. Сказали відкривати ворота. Йду задоволена собою, в тому числі. Зустрічати авто. А вон воно вже приїхало. Буде зараз вигрузка.